У музеї етнографії Могилевського обласного краєзнавчого музею ім'я Євдокіма Романова відкрилася нова вистава. Відомий фотомастак Геннадій Карчевський присвятив серію своїх фоторобот Могилевському Подніколлю. Подніколлі – це територія, яка отримала свою назву від Свято-Нікольського собору і жаночого монастира, який веде свою історію від 17-го століття. Геннадій Карчевський ще у 1986 році зацікавився цим місцем і сфотографував принамсі старожитні фрески. Головним сюжетом їх була «Таємна вечера». За совєтським часом цей помнік архітектури знаходився у плачевному стані. Тепер же він відновлений, але не без стратів. Старожитних фресок більше нема. Але їх, так само і усю ваколіцю Подніколля, можна побачити на фотовиставі. Усі роботи виконані у чорно-білому варіанті, як протяг старих пленочних традицій. Геннадій Карчевський – удільник відомого Могилевського фотоклубу «Весілка». Роботи фотомайстра могилевська публіка бачить на виставах і конкурсах. Фотоздимки про Подніколлі можна побачити у музеї етнографії до 3 січня.